У рамках п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів ЄКВ «Прометей» у Стамбулі в якості номінального господаря приймав російський «Локомотив» Калінінградська область. Нагадаємо, що організатори турніру вирішили проводити очні поєдинки суперників на нейтральній території. На початку зустрічі ніхто не хотів віддавати ініціативу 2-2. Далі аут Тетяни Єжак привів до лідерства червонобілих, а ейс Хейді Казанови закріпив їхнє становище 5-3. Відчувши, що не пішов прийом у Ірини Воронкової, Нася Дімітрова почала вантажити її подачами 9-6. Подобалися дії українок у захисті, проте опонентки однаково досягали свого ударами по центру 10-9. Через декілька вдалих дій росіянок розіграшів нагадали про себе. І Мальвіна Смаржик, вивівши локо вперед, 11-12. Після того, як зачухлили кубинку, Іван Петков взяв перерву. Нашим спортсменкам вдалося стабілізувати ситуацію, і гра знову повернулася в своє русло. 16-16. Котре не встигли поставити блок господарки. Це 16-17. Зі свого боку, підопічні Андрія Воронкова якісно використали цей елемент в епізоді з Діаною Малюшкиною. 17-19. Черговий тайм-аут болгарського наставника вже нічого змінити не зміг, адже серія власних помилок не дозволила його гравцям претендувати на звитягу. 18-25. У другому відрізку на подачі Катерини Дудник, яка замінила по ходу поєдинку Адору Анає, Прометей повів 5-1. Тут вже більше хибили номінальні гості, зокрема на подачі 7-3. Згодом Дімітрова та Кітіпова подвійним блоком нівелювали старання Єжак. 9-4. Складно було суперницям, бо відрив червонобілих лише зростав 13-6. Можливо, нашим волейболісткам не вистачило досвіду, щоб зберегти цей гандикап і спокійно довести сет до перемоги. Бо в певний момент вони почали втрачати ініціативу 17-14. Незважаючи на це, сподівання на тріумф все ще лишалося великим 21-19. Кінцівка партії вийшла досить напруженою, адже Локо завдяки вдалим дієм над сіткою вирівняв паритет 22-22. Скоро Дімітрова, здавалося б, заробила сетбол, але після повтору бал віддали гостям 24-23. Це не засмутило українок, які продовжували боротися 25-25. На жаль, сильнішими нерви тут виявилися саме в опоненток 25-27. Звісно, було непросто нашим дівчатам зібратися після такої невдачі в попередньому сеті, де вони виглядали краще. Проте початок наступного показу, що в них все гаразд з психологією, 4-1. Локомотив тривалий час був у ролі наздоганяючого 9-8. Втім, ще до екватора він здійснив ривок і перевернув все з ніг на голову 9-11. Прометей, продемонструвавши чудову гру на блоці, відповів тим самим, але під час завершення партії 22-18. У росіянок в буквальному сенсі все валилося з рук 24-18, і червоно-білим все ж вдалося їх дотиснути 25-19. Заключний відрізок майже не відрізнявся від попередніх. Команда билася за кожне очко. Потім у нашого колективу виникли проблеми з прийомом, через що у підопічних Воронково пройшло декілька ейсів 12-16. Два результативних удари Анає повернули інтригу 14-16. Червоно-білі на куражі зрівняли цифри на табло 17-17. Однак у найвідповідальніший момент, мабуть, перегоріли, що коштувало їм програшу 21-25. Отже, чинний чемпіон України поступається в матчі, де міг розраховувати навіть на перемогу. Прометей, да, сыграла достаточно неплохо, цепко. Вот где-то, я думаю, что мы переиграли на блоке, в два раза поставив больше блоков, да, где-то сыграв увереннее в защите. Я думаю, что это как раз и привело к победе. Після цього матчу мені важко що сказати. Думаю, ми грали добре, але, на жаль, у важливі моменти робили багато помилок у всіх сетах. Ми були невпевнені в собі та не знали, чого хочемо. Є ще один момент. Я б зауважив, що в нас немає великого досвіду в іграх Ліги чемпіонів. І це велика проблема для нас. Мабуть, тому не можемо перемогти. Ми повинні працювати, розглянути кожну нашу помилку і зробити повний аналіз. На щастя, ми маємо дуже хорошу комунікацію всередині команди. Всі дівчата розуміють, що нам багато чого треба ще зробити, адже в цій групі дуже сильні команди.